Миколаївський академічний художній драматичний театр продовжує роботу, не припиняв свою діяльність від початку повномасштабної війни та поступово відновлює приміщення, що постраждали від ворожого обстрілу. Про це кореспондентам Суспільного розповів директор, художній керівник театру Артем Свистун. У Міжнародний день театру колектив відкрив оновлений інтерактивний музей. Музей представляє історію театру і міста Миколаєва з кінця 19 століття. Будівля, в якій з 1924 року виступала трупа «Шахтарка Донбасу» і в якій вона оселилася 1934-го, була зведена у 1881 році. Марина Васильєва говорить, що артефакти для експозиції знаходили по всьому місту. Відвідувачі приносять старі афіші та фотокартки. На стендах – інформація про керівників, артистів і працівників театру різних часів. Музей та інші приміщення театру вимагали ремонту після влучання російської ракети. Це сталося 22 вересня 2022 року. Артем Свистун каже, що за попередніми оцінками, зробленими торік, на ремонт фасаду і двору було потрібно принаймні 10 мільйонів гривень. Частину приміщень відремонтували власними силами та завдяки пожертвам. Добре попрацювали і в сенсі ремонту у цьому приміщенні, і, звісно, добре попрацювали над тим, щоб оновити інформацію на стендах. Тому сьогодні ми представляємо відвідувачам музею вже оновлені стенди. Більш того, вони вперше побачать наш новий стенд, що присвячений війні у нашій країні і внеску нашого театру у арт-терапію, яку ми проводимо майже щоденно у нашому місті, так, з нашими глядачами. Музей називається інтерактивним, бо пропонує також відеоекскурсію. Це наша історія, це можливість нащадкам передати наше історичне надбання, як історію нашого театру, історію театрального міста, унікальної будівлі, пам'ятки архітектури 19 століття і можливість ще більше популяризовувати театральний туризм в нашому місті. Люди, коли будуть приїжджати, вони дивляться екскурсію, тут відбувається презентація книг, тут є бібліотека, тут є камерна сцена, це такий поліфункційний зал, повинні існувати для проведення і продовження повноцінного театрального життя нашої держави. Артем Свистун говорить, що музей театру відкритий для відвідувачів щодня, крім понеділка. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.